Добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, трішки свою історію. Як давно ви проживаєте у Китаї? Чим там займаєтесь? Таке інше. Я вже 6 років, більше як 6 років проживаю в Китаї. Ось це. Мене завжди тягнула Азія, притягувала. Ось я раніше працювала в Кореї довший час, але пізніше спробувала переїхати до Китаю і ось так познайомилася одразу ж. Через 2 місяці мого проживання в Китаї познайомилася з чоловіком, так і залишилась. На даний момент я мама 2 діток, тому я сиджу вдома у декретній відпустці. А часто взагалі з Китаю в Україну приїжджаєте? Так, щороку ми літаємо в Україну на ціле літо. Ось, але, на жаль, цього року не поїдемо, але надіємося, що швидше всього батьки до нас прилетять в Китай. Ну, і розкажіть, будь ласка, наскільки сильно вся ця ситуація з карантином та з COVID-19 змінила ваше життя? Ну, насправді, життя моє, щоб так змінилося, то не змінилося, тому що, можливо, через те, що коли почався цей вірус в Китаї, та коли у нас оголосили карантин, ми були всі надзвичайно спокійні. У нас не було абсолютно ніякої паніки. І ми знали, що Китай все ж таки переможе, тому що, можливо, нам впевнено це говорили. І Китай стверджував, що все буде добре, просто потрібно перечекати, пересидіти вдома цей карантин, абсолютно нікуди не ходити. І через це ми були спокійні, ми знали, що воно так швидше закінчиться. Ось. Але на даний момент життя трошки змінилося, я стала така, можливо, більш знервована, тому що зараз це все в Україні. Я просто слідкую за нашими людьми, як вони це все сприймають. І як сприймали це все ми в Китаї, це зовсім протилежне. Ось, тому я переживаю за батьків, я переживаю за своїх рідних. Якщо, не дай Бог, якась ситуація станеться, щось, не дай Боже, станеться в Україні з рідними, з близькими, я не буду мати змоги зараз полетіти туди, або вони не будуть мати змоги прилетіти до мене. Тому що Китай зараз з 28 березня закрив всі кордони для іноземців. Тому лише така ситуація зараз мене бентежить. А так, насправді, взагалі ніяк не змінило мого життя. Я бачу, що ви спостерігаєте за ситуацією з карантином в Україні. І ось скажіть, будь ласка, якщо порівняти ситуацію з карантином, яка була в Китаї, та те, що відбувається в Україні, от наскільки все це відрізняється? Знаєте, зараз дуже багато. Я просто раніше вела свою сторінку в Інстаграмі. А зараз Інстаграм я не веду. Це займає дуже багато сил та енергії. Ось, я почала більше зараз слідкувати за Фейсбуком, тому що, можливо, там більш старше покоління. І я почала на своїй сторінці писати, як ми це все переживали, крок за кроком, як ми слідкували, як ми підтримували цей карантин, як ми підтримували один одного, як тут люди взагалі переживали в цих всіх умовах. І багато хто дякує за мої пости, тому що вони надають якось сили, надії і віри. Але слідкуючи за нашими людьми, я просто бачу, що вони поділилися на деякі категорії. Одні кричать, що вірусу ніякого немає, нас всіх обманюють. Одні діляться на тих, що ми всі помремо, і це все нас знищить. Другі діляться, та що ви там, кого ви там слухаєте, все буде добре. Ну і остальні, що просто зараз, якщо ввели в Україні карантин, це насправді дуже складно для всіх. І для малого бізнесу, і для великого, і для усіх людей, котрі зараз залишились без роботи. Ось, тому трошки зовсім все по-іншому, як було у нас. Люди збентежені, люди стривожені. Люди звинувачують усіх, окрім себе. Те, що залежить зараз на даний момент від людей, просто відсидіти цей період вдома, не спілкуватися, не виходити на вулицю, люди цього абсолютно не хочуть робити, не хочуть за цим слідкувати. Вони далі продовжують ходити в ліси, на шашлики, виводити своїх дітей. В той час, коли у нас все було заблоковано, у нас були всі виходи, всі входи в місто, в села, на нашу територію, наших будинків було повністю все заблоковано, ми не могли вийти. Ось. Тому, а які були штрафи за порушення карантину? Ви знаєте, штрафи були такі, якщо аптеки чи продовольчі магазини, де продукти продають, завищували ціни, їх штрафували, могли штрафувати від 100 тисяч юанів і до мільйонів.
якось. Тому такі аптеки були оштрафовані, а їхнє керівництво могло навіть понести покарання у в'язниці. Ось. А які були порушення на рахунок на вулиці до людей? Ну, насправді, я людей тут не бачила, особливо в нашому місті. Я завжди, якщо щось розказую, це лише за наше місто, за нашу провінцію, те, що я можу сказати. Ось, люди всі сиділи по домівках. Щодня їздила патрульна поліція по місту з рупорами, просили людей не виходити. Якщо бачили когось без масок, от тих людей вони могли забрати в участок, щоб з ними провести відповідну розмову і щоб вони надалі носили маски. Ось, але у нас таких проблем саме в нашому місті не було. Тому що насправді всі люди сиділи по домах. Лише можна було виходити один раз в три дні комусь одному із сім'ї за продуктами. У нас був спеціальний талон, який нам видавали, і ми по цьому талоні виходили, показували, що ось у мене є талон, мене випускали по ньому, і мене по ньому запускали. Якщо в мене цього талону немає, мене не випустять і не запустять. А, до речі, я так і не спитав, а у якому місті ви проживаєте, у якій провінції? Питаю. Місто Вейпан, провінція Шанду, це на сході Китаю. А як зараз змінилися умови карантину? Вже є якесь послаблення цих умов? Так, звісно, у нас вже 27, у нас взагалі в нашій провінції Шандун за період епідемії було лише близько 800 випадків зараження. Це 764 випадки, так. Саме у моєму місті лише 44, і 44 були вилікувані. У нас у моєму місті вже протягом 27 днів немає нових заражень, немає нових людей, котрі заразилися. Так, були випадки, які були завезені із-за кордону. Це туристи з Італії, китайці, які відпочивали в Італії, вони завезли цей вірус на територію нашої провінції Шантуну. Але дуже швидко спрацювали, знову ж, влада Китаю, вони приділили тіли, яким рейсом, яким потягом вони їхали, у якому вагоні. І всі оці люди, котрі були з ними у вагоні, були швидко встановлені і були вже проведені над ними дослідження, чи немає у них заражень. Ось. Тому саме у нашому місті вже 27 днів підряд немає нових підтверджених випадків, тому наше місто вже зняте з карантину, але школи, навчальні заклади, садочки ще закриті. І ось на вашу думку, скажіть, чому саме Китаю вдалося майже взяти цей вірус під контроль та обмежити його поширення, а інші країни, такі як, наприклад, Італія, Іспанія, США, вони страждають та навіть вже більше, ніж Китай? Ну, напевно, що Китай ввів такий жорсткий режим, тому що весь цей вірус почався якраз в самий пік китайського Нового року. Це саме тоді, коли всі люди починають подорожувати. Ось, і Китай дуже швидко зреагував, дуже швидко, тому що, можливо, тому що в них вже була така подібна епідемія у 2013 році, так, це SARS, і вони тоді не так швидко зреагували. А в цей раз вони вже знали, як можливо, як правильно рухатись і як це все швидко потрібно зупиняти, тому вони так жорстко, так, це було насправді жорстко, людям було складно, тому що для людей Новий рік це таке надзвичайне свято, коли вони дуже багато людей, хто далеко живе, і вони лише в цей день, Новий рік, цей рік, вони можуть зустрітися зі своїми рідними, вони його дуже чекають. Ось, і їм позакривали всі повністю виходи. Ми також, до речі, з чоловіком тільки приїхали до батьків в село і зразу об'явили карантин, позакривали всі в'їзди-виїзди, але ми ще тоді встигли виїхати, бо якби ми не встигли виїхати, то ми також 2 місяці сиділи у селі. Ось, і, мабуть, через те, що ось такі вони зібрані, дійсно, справді, китайський народ, вони зібрані і вони виконують все те, що від них потребують. Ось, натомість, дивлячись на Італію, от я також дуже багато собі думала про Італію, чому саме Італія? До мене дуже багато, до речі, друзів також з Італії писало, як ми тут в Китаї це все переживаємо, і вони мені розказували, як вони переживають. Коли в них ввели карантин, то, ну, насправді всі насміхалися,
навіть бували, ловили китайців у масках і били їх, тому що знімай маску, не потрібно носити маску. Ось Італія заборонила взагалі одягати маски. Вони продовжували спілкуватися, передавати один одному цю інфекцію. Ось тому вони вже побачили, що насправді це дуже страшно, але це було вже занадто пізно. Так само і США. США взагалі також хотіли зняти карантин. Насправді, я не знаю, яка там зараз ситуація, тому що я насправді лише слідкую за Україною, те, що мене хвилює. Ось. Тому Китай справився, тому що дійсно народ такий згрупований. От китайці, вони себе називають. Ми як поодинці, то ми стадо. Але коли ми разом, то ми є народ. Тому ось, мені здається, так. Справді, китайці, вони є таким сильним народом, які вірять в свою державу. Можливо, так. Дуже багато мені писали, та тому що це совок, це комуністи, вони зверху донизу облиті червоним кольором, але я скажу, можливо, так, це совок, але я не відчуваю на собі якихось обмежень. Я не відчуваю, можливо, це дійсно комуністична держава, але вона якась сучасна. Вона не така, як колись були комуністичні держави, як ще за тих часів, коли ще ми тільки народилися. Ось. Мені тут добре живеться, спокійно. Ось, але насправді Україна в моєму серці, то мій дім там, де мої батьки. Ось. Тому так. А в якому місті взагалі ваші батьки в Україні проживають? Харківська область, місто Кременець. Угу. Зрозуміло. А ось, мабуть, ви знаєте, що у місті Ухань вже поступово відновлюється робота метрополітену, громадського транспорту. І скажіть, чи не вважаєте, що це доволі зарано? Насправді не можу сказати нічого на рахунок цього питання. Також за Уханням я не сильно слідкую. Ось я, можливо, я не слідкую за тими територіями, які можуть я потім можу ночами не спати. Тому я лише так слідкую за своїми територіями. Але якщо Китай вже це робить, то значить вони роблять це все вірно. Ну от у вашому місті вже теж громадський транспорт працює, там метрополітен і все таке. Так, це все повністю працює, окрім навчальних закладів. А чи залишився у вас якийсь страх, коли ви виходите на вулицю? Мабуть, ще такий якийсь страх зняти маску. От насправді зняти маску і вдихнути. Тому що, можливо, ми настільки вже привикли, також дітки, моїй меншій донечці півтора рочку, і вона також виходить на вулицю, вона зразу показує, що потрібно одягнути маску. І це, мабуть, ще так. Якось ми вийшли, забулися маски, і я йду, і просто люди так всі на мене звертають увагу, що як так, вже без маски, вже така сміла. Мабуть, що ось цей такий острах все ж таки є. Ось, але я знаю, що все буде добре. А далі є люди без масок на вулицях? Їх багато чи? Так, багато, не багато, але є. Якщо зі 100%, то 10 вже ходить без масок, а всі решта... А зараз вже... Ніяких покарань за це немає, якщо ти не вдягаєш там маску, наприклад. Угу. Ні, немає. Деякі магазини не дозволяють ще заходити до себе без маски. Тому є такі обмеження для деяких магазинів. Але вже багато і відкрилися таких чайних магазинів, кафе-магазинів, де вже можна сидіти, також пити каву, їсти. Вже Макдональдси повідкривалися, вже там також всередині можна їсти і KFC. Ось такі заклади. Харчування вже відкриті, тому вже сміло можна йти. І наостанок, скажіть, що б ви могли побажати українцям, які зараз знаходяться на карантині, іноді його порушують і таке інше? Ой, я би хотіла побажати усім сили, витримки та терпіння, тому що я знаю, що насправді нашим людям дуже важко. Важко в тому, що вони не довіряють. Вони не довіряють вже дуже багато років поспіль. Їм складно взяти і повірити тому ж самому президенту України. Ось, дуже багато хто зараз залишився без роботи, так, дуже багато діток в сім'ї, потрібно за щось жити, виживати, якось кормити. Але мені би от хотілося побажати такого справжнього українського духу і повірити в себе, що все скоро закінчиться, що, можливо, ця хвороба послана нам від Бога, щоб ми зрозуміли, наскільки потрібно любити і цінувати те, що ми маємо. Тому що ми зараз обмежені в прогулянках, ми обмежені в банальному спілкуванні з людьми, ми обмежені в повітрі,
ми обмежені вивести своїх дітей на вулицю. Ми зараз в цьому обмежені. І тільки тоді, коли у нас цього немає, ми починаємо його цінувати. Тому я, наприклад, особисто я почала ще більше любити і цінувати свою сім'ю, і берегти, оберігати їх. Тому я бажаю всім українцям поставитися до цього відповідально. І якщо ми хочемо якнайшвидше побороти цей вірус, то потрібно трошечки бути обмежених умовах на даний момент. І скоро все наладиться, ми знову почнемо працювати, заробляти кошти, бути щасливими, ходити на прогулянки, і це супер. Тому бажаю всім витримки і терпіння. Дуже вам дякую. Я вам теж бажаю витримки, терпіння і сподіваюся, що ми вже зовсім скоро це переможемо і ви зможете, як завжди, прилітати в Україну, українці будуть літати до Китаю і все буде добре. Дуже дякую вам. Так, до слова. І вам дякую.